творча удача, так можна назвати останню роботу криворізького фотомайстра Віктора Севідова. Днями йому вдалося упіймати в об'єктив червонокнижну річкову видру. Тварина водиться здебільшого у зоні Полісся, у степовій зоні, до якої належить Криворізький регіон, зустріти видру можна найчасто. Фотограф полював на фото іншої тварини, натомість був приємно вражений. Видра в Україні занесена в Червону книгу. Вона є багатьох, де можна в водоймах відмітити, але крайні рідко, тому що звір цей дуже обережний і не часто потрапляє на очі. В Кривому Розі чаще всього мені попадалися сліди видри, а от зняти вдалося вперше. На проталинах серед зимку, десь на водосховищах, на річках, якщо є якісь гарячі потоки, то утворюються якісь проталини. І от в таких місцях, ну, якщо повезе, то можна зустріти видру. От мені якраз так і повезло. Взагалі ми їхали там до одного села якраз фотографувати птахів і проїжджали мимо цієї проталини, просто побачили на воді цікаву качку, це крех малий. Така качечка в нас лише взимку з'являється, тому така крайні рідка і досить гарна. Не було часу, ми проїхали, потім я от вирішив на наступний день, думаю, таки я приїду до тієї проталини, а може таки качечка тримається, я її познімаю. От я приїхав, качки немає, думаю, ну посижу трошки. І тут повернувся, а тут вилізла видра на льот.